я хочу, щоб було поменше журналістів, щоб менше інформації отримувала громадськість про цей фарс, який відбувається. Абсолютно не було підстав так квапитися з розглядом цього так званого злопотання. Треба було дати нормально адвокатам познайомитися з отою, так би мовити, легендою, яку висовує сторона звинувачення, яка дуже хоче ізолювати мене Семенченка далі Лук'яна. Дякую. Стеленька, ви не побачили у передній місті?